Рік роботи та близько 40 тисяч гривень відкладених коштів студентської стипендії і електробайк готовий. Юний хмельницький винахідник Євген вже як 2 місяці роз'їжджає вулицями обласного центру на власноруч зробленому електротранспорті. Любив конструювати, любив щось робити, ну, придумати, так, щось в голові моделювати. І завжди була цікава тема транспорту. Я його називаю Барс, можна Барсіка. Сконструював раму і зібрав також раму і виготовив акумулятор. Та, що сам зробив, все основне замовляв. Винахідник каже, його прототип нічим не поступається серійним зразкам. Загалом на власноруч зроблених батарейках байк може проїхати близько 80 кілометрів та ще й із значною швидкістю. На ньому можна проїхати 80 кілометрів при швидкості 60 кілометрів за годину. Ось так. Якщо їхати повільніше, то можна приїхати і до 100. Вага його 58 кілограм, заряджається за 5 годин. Від звичайної розетки, від звичайної 220. Проблем із оформленням та реєстрацією транспортного засобу у хлопця не виникло, адже такий транспорт не обліковується. А от із проханням прокататися чи зробити фото подекуди бажаючи хоч відбавляй. Перевага в електротранспорту, в частності електромотоциклів, те, що не потрібно ні прав, ні реєстрації. Як люди реагують? Оглядаються. Ну, дивляться, цікавляться, питають, що це електро, і дехто навіть бачив мене вже в Фейсбуці, говорить, о, я тебе бачив, десь стартується. Спробували технічні характеристики електробайка і ми. Розробкою хмельницького винахідника вже зацікавилися інвестори, тож за деякий період часу можна побачити такі барсики не тільки в Хмельницькому, а й в інших містах України. Максим Посполіта, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини.